Шлях до цілі для спецпризначенців особливо небезпечний. У відкритому морі вони практично як на долоні. Від російських літаків та безпілотників тут ніде не сховаєшся. Вишки «Бойка» – це бурові газовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Так, залучалися технічні засоби, ми облетіли все дроном, обдивили. Самим складним, на мою думку, це було пришвартування. Спецпризначенці починають обережно обстежувати платформу. На бурових платформах росіяни влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів. Зрозуміло, що противник використовував цю вишку як поновлення боєкомплекту. Також ми там виявили цистерни з паливом. Тобто ця вишка була дуже ключова для противника, тому що вони там проводили дозапас. Ціні станції, за допомогою яких моніторили ситуацію в усьому Чорному морі. Передає далі на їхні штаби інформацію, що робиться у морі. Так, давайте я вам зараз візьму наші туди. РЛС «Нева» більше не слідкуватиме за нашими діями у Чорному.